На початку цього року наш історичний центр було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одеські архітектурні шедеври, створені під впливом традицій різних народів і культур, посіли поважне місце серед найвідоміших світових об'єктів культурної спадщини. Тепер головне питання – що далі? Що статус ЮНЕСКО означає для нас, одеситів? Як зміниться наше місто та життя в ньому? І зараз я хочу розкрити це питання більш детально. Відповідь на нього залежить від кожного з нас, від того, як ми скористаємося нашим шансом. ЮНЕСКО – це не панацея від наших хвороб, не джерело багатомільйонного фінансування. В першу чергу, це інструмент, який можемо використати, щоб стати поруч з найбільш благоустроєними містами Європи. Це можливість стати центром туризму, дозвілля, культури та бізнесу високого рівня. Статус ЮНЕСКО – це не лише можливість, а в першу чергу відповідальність. Вона поширюється не тільки на міську владу, а й на всіх, хто живе в цьому місті і займається бізнесом. Ми маємо спільними зусиллями охороняти, зберігати та реставрувати нашу архітектуру. Декілька слів з приводу того, що вже зроблено та що чекає на нас далі. Шлях, який треба пройти, складається з декількох етапів. Перший етап – підготовчий. Він розпочався в 2009 році, коли історичний центр було включено до попереднього списку ЮНЕСКО. Під час декількох років ми готували номінаційне досьє. Розпочали системну роботу по реставрації фасаду в центральній частині міста. Боролися за збереження пам'яток архітектури з безвідповідальними власниками. І нарешті в жовтні 2022 року ми за підтримки Міністерства культури та Міністерства закордонних справ подали номінаційне досьє до Генерального офісу ЮНЕСКО в Парижі. Завершенням цього етапу стало прийняття комітетом ЮНЕСКО у січні 2023 року історичного для Одеси рішення. Після цього розпочався другий етап – встановлення, на якому ми зараз знаходимося. Одеса отримала важливий документ – сертифікат про включення до списку Всесвітньої спадщини, який зайняв поважне місце в цій залі поруч з указом про надання почесного звання «Місто-герой». Ми мали честь зустріти в Одесі делегацію на чолі з генеральним директором ЮНЕСКО пані Одрі Азуле. Під час цього візиту було відкрито пам'ятну дошку з інформацією про те, що архітектура Одеси має визначну універсальну цінність для всесвітнього людства. Від комітету ЮНЕСКО ми отримали перелік рекомендацій, які Одеса та Україна мають виконати до червня 2023 року, ще частину до лютого 2024 року. Рекомендації стосуються наступного. По-перше, розширення об'єкта всесвітньої спадщини до меж комплексної охоронної зони. По-друге, виключення Одеського порту з об'єкта всесвітньої спадщини, але включення його до буферної зони території навколо об'єкта, де будуть діяти обмеження щодо нового будівництва. По-третє, посилення правового регулювання з метою захисту від неналежного містобудівного розвитку, удосконалення системи управління та моніторингу об'єкта ЮНЕСКО. Третій блок рекомендацій є дуже важливим. Ми маємо зробити запобіжники, що дозволять блокувати спроби негативного впливу на об'єкт всесвітньої спадщини. Треба розробити та запровадити таку систему управління і контролю, що не дозволить шкодити спадщині та сприятиме її збереженню. Після створення даної системи розпочнеться третій етап – етап рішучих дій та розвитку. Ми маємо бути готові до впровадження заходів, які можуть бути дещо болісними, але поступово приведуть до бажаного результату – перетворення центру Одеси на справжнє історичне місто, своєрідну капсулу часу. Головна мета, яку необхідно досягти Україні як стороні Конвенції про охорону культурну та природну спадщину та Одеси, як ініціатору включення історичного центру до списку ЮНЕСКО, полягає у збереженні унікальної одеської архітектури для людства, для майбутніх поколінь. У цьому контексті треба виконати декілька важливих завдань. По-перше, покращити технічний та естетичний стан історичної забудови. Організувати проведення реставраційних робіт, заохочувати власників будинків, пам'яток культурної спадщини, брати фінансову участь у протиаварійних та ремонтних роботах, залучати інвестиції з метою реабілітації окремих будівель та застарілого житлового фонду. По-друге, робити міський громадський простір більш комфортним, тобто поступово усувати елементи, що заважають насолоджуватися одеською архітектурою. Мається на увазі пластикові балкони, агресивна реклама, позбавлені смаку літні майданчики, мафи, антени та кондиціонери на фасадах тощо. У нас попереду велика робота по підготовці дизайн-коду
кодексу візуальних правил і стандартів. Ми плануємо розробити розгортки фасадів на вулицях в зоні ЮНЕСКО з детальним описом кольорів, типів вікон і дверей, параметрами допустимих вивісок тощо. Разом з цим треба створити креслення і моделі аутентичних огорож, навісів, вуличних меблів, кіосків, стендів та афіш, паркувальних стовпчиків, клумб та інших типів міського середовища. Мета – виконати це в притаманному Одесі історичному стилі 19-го, початку 20-го століття. І нарешті третє – ми маємо змінити ставлення людей до свого міста. Ми маємо довести людям, що Одеса – це не лише місце, де можна заробляти гроші та дихати свіжим морським повітрям. Одеса – це місто, до якого потрібно ставитися поважно. До його архітектури, культурного спадку. Кожен має розуміти, що за нехтуванням правилами поведінки, які діють в зоні ЮНЕСКО, будуть санкції від влади. В суспільстві має бути виховано неприйняття дій, що ведуть до пошкодження та спотворення архітектури міста. Тут окремо зупинюсь на дуже важливому питанні роботи будівельного бізнесу. На жаль, деякі забудовники по-варварськи ставляться до архітектурних перлин міста, порушають існуючі правила забудови новими багатоповерхівками. Класичний приклад такого ставлення – будинок Русова. Фактичний власник більшості приміщень багато років поступово доводив цей архітектурний шедевр до руйнації. Від будинку відключили опалення, воду, він пережив декілька пожеж. Міській владі довелося брати повну відповідальність за збереження цього об'єкту. На екрані ви бачите, які плани були у власника будинку Русова та Лібмана. Я хочу, щоб ви подивились на цей проєкт, які мали притворити у життя власники, як вони себе називали, власники цієї будівлі. І те, що ми з вами боремося, і що ми з вами зупинили. Отакий вигляд мав бути у дому Русова. І дійсно, це можливо було зробити тільки після його повної руйнації. Зруйнувати і потім оце побудувати. І зупинили, ми з вами це зупинили. І зараз ми пишаємось цією будівлею. Ще один приклад. Готель «Імперіал», він же «Спартак». Власник зробив все, аби цей об'єкт було виключено з переліку пам'яток, та після його зруйнування відбудови готелю в колишніх габаритах ми так і не дочекалися. На прикладах спорудження багатоповерхівок історичної частини міста зупинятися не буду. І дуже багато. Далеко не всі новобудови органічно вписані в історичний контекст забудови центральної частини міста. Слабка система контролю, недосконалість законодавства, неузгодженість позицій центральних органів виконавчої влади дозволила деяким будівельним компаніям реалізувати відверто егоїстичні будівельні проекти. Наголошую, що ми будемо вживати заходи для недопущення появи дисгармонічних об'єктів в межах об'єкту всесвітньої спадщини та його буферної зони. Також ми будемо протидіяти хаотичній забудові, боротися з безвідповідальними та споживацьким ставленням до нашої спадщини. Практика засклення балконів на фасадах, розміщення великих рекламних конструкцій, кондиціонерів мають піти у минуле. Досягти цього – наша спільна мета. Наостанок зупинюсь лише на одному важливому питанні – Одеський порт. З одного боку, він відіграє важливу роль у пейзажно-видовому відкритті морського фасаду міста з боку Одеської затоки. З іншого, портові споруди є частиною морського краєвиду з боку історичного центру. На жаль, ми маємо декілька прикладів, коли інтереси міста відійшли на другий план перед бізнес-планами інвесторів у портове господарство та інфраструктуру. Після включення до ЮНЕСКО ми не можемо дозволити собі повторення таких ситуацій. Морський фасад Одеси має бути вільним для споглядання гостей міста, що прибувають морем. Я впевнений, що це спільна думка більшості одеситів. Зрозуміло, що порт – це велике підприємство, яке має свою стратегію розвитку, затверджену Мінінфраструктури. Але місто також має свою стратегію. Сподіваюся, що баланс між розвитком економіки, транспорту і торгівлі та майбутнім Одеси, як гостинного і привабливого міста, буде знайдено. Підсумовуючи, скажу, що бізнес має бути відповідальним за власні свідомі чи необережні дії, що можуть зашкодити технічному стану, візуальному сприйняттю чи зовнішньому вигляду об'єкта ЮНЕСКО. Сподіваюся, що представники бізнесу мене почули.
Хочу наголосити, що міська влада готова до діалогу, до конструктивної роботи. Найближчим часом будуть організовані робочі зустрічі з представниками бізнесу під головуванням моїх заступників. Шановні депутати, шановні присутні, навести лад в центральній частині міста – це дуже складне завдання, яке неможливо вирішити за один рік. Попереду значний перехідний період, під час якого треба імплементувати новий статус Одеси у нормативно-правову базу України. Готових рецептів органічного включення статусу ЮНЕСКО в сучасні правові реалії не існує. Одесі треба шукати свій власний шлях. Довід Львова та Києва не зовсім підходить, оскільки отримано цими містами статус ЮНЕСКО відбувся ще на етапі, коли в законодавстві України були відсутні положення про регулювання управління об'єктами всесвітньої спадщини. Ми готові працювати далі, ініціювати зміни законодавства, насамперед щодо посилення контролю та відповідальності за незаконні будівельні роботи, а також контактувати з бізнесом, дослухатися до думки конструктивно налаштованої громадськості. І тоді на цьому шляху нас неодмінно чекатиме успіх. Дякую за увагу.